Представити майбутнього голову Надвірнянської райдержадміністрації перед громадою району – таку пропозицію озвучили на Майдані під час народного віче у четвер 6 березня. Перш ніж затверджувати очільника Надвірнянщини, губернатор повинен узгодити це питання з народом. Люди мають право знати про кандидата все – хто він, чим займався і які плани та пропозиції має для розвитку району. Таке звернення під час віче громада передала до штабу національного спротиву, який адресував документ до області. Вчора на вічі ми прийняли таку постанову. Сьогодні на штаб я виніс на розгляд такий лист, який ми відправили Андрію Троценку, голові Івано-Франківської облдержадміністрації. Надвірнянський районний штаб національного спротиву на вимогу громади міста Надвірна, яка була озвучена на вічі 6 березня 2014 року у місті Надвірна, просить вас до призначення голови Надвірнянської РДА забезпечити зустріч кандидатів на цю посаду з громадою Надвірнянського району. На зустрічі проінформувати громаду про автобіографію кандидатів, їх трудову діяльність та програму першочергових заходів. Є квитанція, таке звернення сьогодні відправлено рекомендованим листом голові облдержадміністрації Андрію Троценку. Також надвірнянці помолились за Україну та щасливу долю українського народу. Священнослужителі ще раз громаду закликали до єдності та миру. І я думаю, що нам усім треба робити все для того, аби не давати підстави ворогам нашої країни, наводити приклади на нашому власному життю, щоб повторювати те, що вони хочуть зробити віроломно. Ми ж то робили це для перемоги, а вони роблять для загарблення. Тому я хочу всіх нас закликати до спокою і миру, щоб ми були благорозумними, як пише в Святому Писанні Господь до нас, щоб ми пам'ятали, що живемо в часі Великого Посту, зберігали мир і спокій, молилися за тих офіцерів, солдатів, їхніх дружин і їхніх дітей, що сьогодні переживають важкі часи в Криму, але стоять за Україну, вірні українській присязі. І я думаю, що коли вчора ми бачили на телеекранах, як в Донецьку розпростерся на цілий Майдан наш синожовтий прапор, напевно, нікого не було байдужого біля телеекрану. І коли Майдан на Донеччині вчора кричав «Слава Україні!», це є відгомін нашої з вами молитви. Ну і до Небесної Сотні долучився ще один герой України. В київській лікарні від важких травм помер уродженець Ланчина. Громада Надвірнянщини проводитиме в останню дорогу героя. Маємо сумну звістку на сьогоднішній день. В селищі Ланчин нашого району є людина, яку будуть хоронити в неділю, яка загинула від тих травм, які отримала на Майдані у місті Києві. Тому ми бачимо, що на сьогоднішній час і на сьогоднішній день у нас якось більш-менш були травмовані люди, але не було цих жертв. Тому закликаю вас ще до більшої молитви приходити сюди на Майдан, так само вдома і в церквах, проводити ці молитви на те, щоб Бог зберіг наш народ і не допустив подальших жертв і кровопролиття, яке дуже можливе і ймовірне зараз в Криму. Також координатор Надвірнянського автомайдану закликав місцеву громаду до бойкоту російських товарів. Почалося в різних містах України, почався так званий бойкот російських товарів. Одні кажуть, що це війна торгівельна з Росією, не знаю, це на ваш розгляд. Але я би хотів вас закликати, і наш Автомайдан би хотів вас закликати, щоб ми також прилучалися до цієї акції. Щоб ми перестали купувати товари російського виробника. Кожен знає, на кожному товарі є штрих-код. Російський штрих-код, тобто товар російського виробника, починається з цифр 460. Як мені відомо, багато є спиртних напоїв, слабоалкогольних напоїв, також є речі такого побутового вжитку, шампуні, мило. Прошу вас звертати на це увагу. Більш докладно, ми з Автомайданом хочемо провести таку акцію, ми роздрукуємо вже перших, так би мовити, 5 товарів, які саме більше купляються і продаються російського виробника. І ми зробимо таку акцію, ми на кожному магазині їх розклеїмо. Тому таке до вас прохання.